Дві срібні та три бронзові медалі привезли з чемпіонату України по кіокушин кайкан карате серед юнаків та юніорів мелітопольські спортсмени. Змагання проходили 24 та 25 березня у Луцьку. Участь в них взяло 12 каратистів, які тренуються на базах міського та районного центрів «Спорт для всіх». Тренер Андрій Жорняк розповів, що чемпіонат був досить насиченим. Мы рассматриваем соревнования как часть тренировочного процесса. Этот турнир был представлен лучшими спортсменами нашими, потому что это рейтинговый турнир, то есть это чемпионат Украины. Учасники змагань також наголошують, що чемпіонат був нелегкий і через це дуже цікавий. Я кожен раз почти міняв тактику бою і все время мне было интересно, какой же соперник по силе. Были, которые посильнее, были, которые более по скорости. У меня было 5 боев. Эти соревнования были такого более высокого уровня. Мне были очень интересны в этот раз мои поединки, потому что соперницы у меня были очень хорошо подготовлены. Ну и как бы третье место далось мне не так уж и легко. Мне пришлось выложиться, мне пришлось преодолеть боль и как бы физическую и психологическую такую нагрузку. Эти соревнования запомнились очень хорошие. Подготовка бойцов, все бойцы были очень сильные, подготовленные. Они неоднократно выступали на чемпионатах более серьезного уровня. Было очень хорошее. Организация этого турнира, все прошло очень быстро и слажено. Также запомнились наши ребята, которые успешно выступили на этих соревнованиях. Я выступал в абсолютной категории, все соперники были выше, сильнее и больше меня по весу. И каждый бой был очень тяжелый, пришлось вылаживаться на все 100. Интересно, конечно, когда соперник сильнее тебя, ты испытываешь себя, ты смотришь, на що ти способен, ти як переступаєш через себе. Юні спортсмени підкреслюють, що для кожного з них під час змагань важлива підтримка. Дуже сильно допомагає моя команда, мой тренер, мої близькі мене дуже підтримують і стимулюють. Я вважаю, що тому що дуже хороший тренер, він підтримує, і батьки, звісно ж, допомагають, і спасибо тренеру. Слід зазначити, що вихованці Андрія Жорняка беруть участь у змаганнях декілька разів на місяць. За словами тренера, завдяки цьому майже кожен спортсмен може себе проявити. Є різні турніри і різна цінність турнірів. Це як громадські змагання, чемпіонати клубів, так і такі високі, як чемпіонат України. Тобто на даних змаганнях, дані змагання представляють спортсмени різних составів. Тобто новички виступають на змаганнях більш низького рівня. Андрій Жорняк наголошує, що для перемоги необхідно об'єднати колектив. Тому важливим є спілкування і поза спортивною залою. Тренировочный процесс довольно широкий. Мы должны объединить, мы как тренеры, как педагоги, должны объединить ребят общими какими-то интересами. Поэтому, конечно же, кроме встречи на тренировках, мы проводим учебно-тренировочные сборы, выезды на море, выезды на природу, что в свою очередь объединяет ребят и сплочает нашу команду. Для кожного зі спортсменів карате має своє значення, але для всіх це стиль життя. Я займаюся карате в першу чергу, щоб підтримувати фізичну підготовку і щоб захищати своїх рідних у випадку, якщо хтось нападе, або різні бувають випадки. Мені хотілося б виконати майстра спорту України. Карате – це як частина моєї життя вже. Я займаюся вже 8 років, тому без цього я вже просто не представляю своє життя. Я хожу на карате в першу чергу для себе, для того, щоб підтримуватися в фізичній формі, і це часть моєї життя вже. Тільки-но приїхавши з чемпіонату, тренер зі своїми вихованцями розпочали підготовку до чергових змагань, які відбудуться на початку квітня.